Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми поговоримо про екологічні проблеми, що турбують мешканців Дніпра. З нами краєзнавець, кандидат біологічних наук Вадим Манюк. Пан Вадиме, я вас вітаю. Власне, перше питання. Основні забруднювачі повітря, води у Дніпрі, просто народною мовою, хто нас керує? Доброго вечора. Хто нас труїть, хто основні забруднювачі? Вони, в принципі, відомі. Найперші забруднювачі – це великі підприємства, це, в першу чергу, електростанція теплова, ПДГРЕС так звана, так? Придніпровська ГРЕС. І це металургійні підприємства. Це, якщо говорити з-поміж підприємства. Ну, а якщо говорити про джерела забруднення фонові, які отруюють все місто, безумовно, це транспорт. Власне, основні джерела. Ну, от якщо говорити, скажімо, про ту ж Придніпровську ТЕС, на якому рівні там викиди і чим вона зашкоджує мешканцям Дніпра в першу чергу? Ну, питання, може, не зовсім до мене. Я все ж таки займаюся екологією природних екосистем, в першу чергу. Так? По Придніпровській ГРЕС у нас є спеціалісти, які, в тому числі і громадськість, і спеціалісти-теоретики, які займаються цим питанням глибше. Зрозуміло, що це електростанція, яка працює на вугіллі і зараз на газу, наскільки я розумію. І от продукти спалювання вугілля, власне, потрапляють в атмосферу. В величезних обсягах ці цифри, в принципі, доступні зараз, їх можна знайти в інтернеті. От важливі не цифри, важливо, що це в рази перевищує допустимі норми, і підприємство фактично, попри там зусилля громадськості в останні два роки, особливо активні, нічого не робиться для того, щоб здійснити якісь там реконструкцію і щоб дійсно поставити ефективні газоочищування. А на сьогодні, от скажімо, буває так, що коли вітер направляється в бік самого Придніпровська або в бік житлового масиву Перемога, то повністю накриває хмарою ці райони. І ну, там перебувати в цей час з точки зору здорового глузду навіть неможливо. Люди там живуть. Ну, така ситуація відбувається через те, що це, власне, приватне підприємство, чи з державними, ну, за вашими спостереженнями, фактично така ж ситуація? Ну, що стосується теплових станцій, наскільки я розумію, вони зараз всі приватизовані в Україні, але якби вони були у державній власності, вряд чи би ситуація була краще принципово, тому що це дійсно дорого і менеджменту це на сьогодні не вигідно так переобладнувати станції. Ну, що ми будемо гадати? Ми не знаємо, як би було, якби це була державна власність. Uh-huh. От могло б бути по-різному. У нас є державні підприємства, які так само не виконують норми щодо забруднення. І, на жаль, тут інша проблема. Проблема в тому, що зараз у нас немає ефективного механізму контролю і, скажімо, покарань за такі порушення. Це навіть не вважається порушенням. Тобто підприємство може, перевищуючи норми викидів, сплатити якісь компенсації. Ці компенсації вони мізерні. Для підприємства підйомні, скажімо так, і легше, вигідніше сплатити ці компенсації, ніж усунути джерело забруднення. От в чому проблема, власне. Ну, от ви говорите про норми. Що це за норми? Просто докладніше для наших глядачів, щоб вони розуміли. Тобто, і що значить перевищення цих норм? Ще раз підкреслю, що я еколог природних екосистем, те, що фактично за межами міста взагалі, або якщо в місті, то це оці оази дикої природи. Тому я особисто не володію цифрами. Коли мені потрібно, я заходжу і дивлюся, є так звані нормативи ПДК, тобто максимально допустимі концентрації по всіх токсичних речовинах. І по сірчаному ангідриду, який в тому числі викидається теплоелектростанціями, і по всіх інших, по азоту, там, по різних формах азоту і по всіх-всіх забруднюючих речовинах є ці гранично допустимі концентрації. І от наскільки вони перевищуються в кожному разі, для цього треба, щоб ми знали це об'єктивно, треба, щоб була ефективна система моніторингу. Ну, до речі, ми знаємо, що зараз у нас існує підприємство навіть обласного рівня, яке займається моніторингом саме атмосферного повітря, тобто якості атмосферного повітря. Але, на жаль, за два роки ми поки що не побачили ефективної роботи цього підприємства з різних причин, і від них не залежить це. Але для того, щоб були об'єктивні дані, таких датчиків мають бути сотні,
вони мають працювати в постійному автоматичному режимі і доступні мають бути. Власне, підприємство до цього йшло, але результати поки що ми так і не отримали ті, які хотіли. Тобто сьогодні все одно я, наприклад, як мешканець міста, не можу знати, які речовини звідки потрапляють в атмосферу і над моїм оселищем, що відбувається в той чи інший момент часу. Об'єктивну інформацію ми так і не отримали на сьогодні. А якщо немає інформації, то це все гадання на кавовій хущі. Ми можемо виміряти кількість викидів з труби, умовно, заводської, але як воно розподілиться над містом, ми не уявляємо цього об'єктивно, на жаль. Ну, давайте, як до еколога, у вас загальне питання. Як ви взагалі оцінюєте ситуацію екологічну саме у Дніпрі та регіоні, порівняно з іншими мегаполісами і порівняно з іншими регіонами? Я можу сказати, що у нас трошки краще, ніж у Кривому Розі, одне з найбільш забруднених промислових міст в Україні. У нас трошки краще, ніж в Маріуполі. От, і, можливо, ну, напевне, краще, ніж у Кам'янському сусідньому поряд з нами. Хоча частина викидів Кам'янського, безумовно, потрапляє до нас через атмосферу і по Дніпру. Викиди з міста Кам'янське, які йдуть у воду Дніпровську, вони потрапляють, звісно, і до нас прямотоком. Тут зовсім невеликі відстані. Але от якщо взяти ці три гіганти – Маріуполь, Кривий Ріг і Кам'янське, то ми будемо, мабуть, після цих всіх міст. Але в Україні от ми, мабуть, так і будемо. Є різні рейтинги, їх по-різному розраховують, тому там була статистика, коли ми були другим за забрудненням містом декілька років тому, навіть в Україні друге за забрудненням в цьому такому антирейтингу. Але це все теж, знову ж таки, відносно і не абсолютна ця істина. Я думаю, що сумарно по викидах, скидах, по кількості підприємств, по концентрації викидів на площу, я думаю, що ми після оцих трьох міст, ну, невідомо зараз, яка ситуація на Донбасі, тому що там величезна кількість також промислових підприємств, але більшість з них знаходиться, як кажуть, за межею на окупованій території. Тому от з міст України ми на четвертому місці, можемо так умовно сказати. Ну, стосовно природних екосистем, якими ви безпосередньо займаєтеся, наскільки ці викиди взагалі шкідливі для них і як вони впливають на екосистему? Ну, безумовно, впливають. Розумієте, якщо можна конкретні приклади, якщо говорити про викиди в атмосферу, от зокрема те, що викидають підприємства, ну, це переважно оксиди, там якісь, які потім при контакті з атмосферною вологою переходять в кислоти, то це і опіки листя, якщо це вегетаційний період, і на деревах, і на рослинах трав'янистих. І це, звісно, згубно для організмів таких, як комахи, і для птахів, і так далі, і так далі. Ну, от, наприклад, колись я проїжджав, правда, по Кам'янському, і бачив таку страшну картину, коли дубовий гай, природний дубовий, ліс, який там на лівому березі Дніпра, він повністю був вкритий шаром сажі, повністю. От, і такий іржавий ліс стояв. І після того, через місяць, здається, відвідувати місце знову, і я побачив, що більшість дерев була без листя. Тобто дуби скинули листя після таких от критичних викидів. Потім, правда, ліс відновився наступного року, нові бруньки, нові гілки, але, звісно, він постраждав. І ці дерева, вони такі низькорослі, покручені, видно, що вони там на межі існування перебувають. Тобто це просто приклад, який ми візуально можемо побачити. Ми багато чого не бачимо візуально, що відбувається. Ще більш небезпечна ситуація з водою, безумовно, тому що вода в нашому місті скрізь сильно забруднена, як Дніпро, так і всі маленькі балки, по яких текли колись струмочки, вони зараз там десь теж течуть щось під землею, щось навіть по поверхні, але ці струмочки, вони, скажімо, це такі стоки, фактично, і промислових, і побутових вод, і непридатні для життя. От, якщо там щось і живе, то це якісь сині-зелені водорості, якісь там організми, які, ну, скажімо так, еутрофи, які живуть там, де дуже багато органічної речовини, багато забруднюючих речовин. От, тобто, ну, фактично, це такі каналізаційні канави. І так само ситуація в Дніпрі. Дніпро на сьогодні, ну, ми всі бачимо і розуміємо, що він фактично в критичному стані, і це також величезна проблема. Тобто, от ці організми потерпають дуже сильно. Хоча, якщо говорити про живу природу в місті, от взагалі про тварин, рослин,
то для них все ж таки більш критичною є не фоновим забруднення, а пряма діяльність людей. Тобто знищення деревних насаджень, там, скажімо, або використання якихось пестицидів, забудова просто, зменшення площі, закладання газонів асфальтом або плиткою. Тобто, коли тане площа, де, в принципі, ці організми можуть жити, це для них більш критично, ніж фонові забруднення. Навіть природа здатна пристосовуватися. Я от згадав, як ми були декілька років тому на заводі коксохімічному, у нас біля заводу металургійного Євраз Петровського колишнього, там от є коксохімічне підприємство. І там на трубах цього підприємства, де постійно все в токсичному диму, в хмарах цього диму, там гнізділися соколи, боревітри, от дикі такі волелюбні цікаво птахи, які от прямо, що називається, під самою от біля виходу диму з труби, от на самій верхівці цієї труби заводської, вони там гніздилися. Тобто вони ховаються від людей туди, в промислову зону. Ну, до речі, цікава ваша думка. Ви трішки про це згадали, як еколога. Скажімо, ситуація по Короленко у нас, коли виробуються старі дерева, і, мабуть, буде засаджуватися це все новими деревами, але у громадськості виникають питання, чи доцільно це, чи недоцільно. Ваша думка? Ну, тут якраз тут ситуація однозначна. Вулиця Короленко – це одна з центральних вулиць, це взагалі візитка нашого міста. На цій вулиці розташовується, ну це не зовсім про природу, але будинок, український дім, будинок колишній Хрінникова. Тобто, ну такий найбільш знаковий, ну, так, в моєму так розумінні, будинок. І це дійсно такий фасад міста у всіх відношеннях. Готель «Україна», пояснимо нашим глядачам. Так, це нинішній готель «Україна». Так от, там були зелені насадження, платани, от прекрасного стану, в розквіті сил. І, ну, якщо б ми підійшли до цього і з точки зору здорового глузду, і з точки зору от європейського підходу, то ми би реконструювали. Я не проти, що треба щось реконструювати, поновлювати. Якщо б задумали якусь реконструкцію, ми би цю реконструкцію підігнали під ці зелені насадження. Тобто насадження в центрі композиції, так само, як і архітектурні фасади в даному випадку. І під них уже всі інші реконструкційні заходи, так, щоб максимально зберегти ці насадження. Тобто те, що сталося, це звісно, що, ну, як мінімум, це величезна помилка, як мінімум. Якщо не сказати злочин, ну злочин це, як кажуть, там хай розбираються, злочин це чи ні, а ті, хто компетентні в цьому, а з мого точки зору, це було неправильно і неприпустимо в цій ситуації. Звісно, є ситуації, коли дерева треба прибирати, коли вони аварійні, коли вони всихаючі. От щойно що через парк Глоби і бачив там купу сухих дерев, напівсухих, засохлих молодих дерев, які нещодавно посадили, от якраз щодо посадили. Якщо посадять там дерева тепер, то їм треба, щоб пройшли там 10-15-20 років, щоб вони доросли. Ну, до такого стану, щоб доросли вони, як були там раніше, це років 20 треба, мінімум 20 років чекати. За цей час мікроклімат буде зовсім інший. Скажімо так, некомфортний для людей. Ну, от ви згадали щодо стану річки Дніпро, який є незадовільним. Те, що відбувається буквально зараз, Дніпро цвіте, неприємний запах. Чому так відбувається взагалі кожного року? Ну, слід сказати, до речі, що цього року трохи пізніше Дніпро зацвіло порівняно з іншими роками, але все ж таки. Ну, трохи це на півтора місяці. Це рекордно пізно. Дійсно, це неочікувано навіть для нас було, тому що кожного року термін цвітіння був раніше, от минулого року, якраз десь 10 травня вже були зелені береги на Дніпровському водосховищі, тобто от в нашому місті і поряд. А в цьому році на півтора місяці це почалося пізніше, що неймовірно. Причини там можна тільки здогадуватися. На початку липня фактично почалося тільки це все. Ну, чому зараз це пізніше, мабуть, ніхто достовірно не відповість, могло впливати те, що спочатку була дуже раптова спека, потім раптове похолодання. Перепади температури для водоростей несприятливі, вони просто не встигли розмножитися і набрати ту масу, щоб масово розростися в водосховищі. Але, якщо говорити про Дніпро взагалі, це не тільки проблема Дніпра, це проблема всіх річок, великих річок, на яких є великі водосховища. Перша причина – не забруднення, перша причина – проточність. Зупинили річку, побудували греблі, вода застоюється, немає проточності, від цього потім
Якщо таке застойна річка, коли вона перетворилась на каскад водосховищ, це підвищення температури води влітку, це погіршення обміну, тобто аерації кисневого обміну, кисню набагато менше потрапляє в річку, коли вода застійна. Це далі це накопичення органіки, яка постійно осідає, нікуди не промивається. В річці, яка тече, все це виноситься і ніколи не накопичується в такій надмірній кількості. І від цього все далі ланцюжок запускається. Ну а далі токсичні речовини і взагалі невластиві цій системі фосфати з пральних там різних миючих речовин, пральних порошків і так далі. Потім нітрати з сільськогосподарських угідь, які в величезних обсягах стікають в Дніпро, рано чи пізно потрапляють туди. Це вже просто додає, завершує картину, тобто приходить багато споживних речовин, які провокують масове розмноження синьо-зелених водоростей, які дійсно є токсичними, які повністю змінюють екосистему в гірший бік, вона стає непридатною для проживання багатьох організмів. Неймовірна історія, яку я сам спочатку не міг повірити, нещодавно опублікували от на одній сторінок Фейсбуку, як у нас на порогах, там, де були дніпровські пороги, біля острова Тавалжани, він залишився незатопленим. От там була така ситуація, коли крізь корку цих синьо-зелених водоростей риба, щоб вхопити ковток повітря, вистрибувала, пробивала цю корку, а назад не могла уже потім пробитися зверху, коли вона потрапляла на поверхню. Вона назад не потрапляла і помирала отак на поверхні цих синьо-зелених водоростей. Це жахливо. Але я в це потім я згадав, що я сам теж бачив такі от такого шару кірку, коли ці водорості відмирають, отакий шар, він абсолютно, ну, як, скажімо, як льот лежить на поверхні води. І ну, це вже, кажуть, межа, за якою вже далі. А взагалі з цим якось можна боротися? Боротися можна, з усім можна боротися, так? Ні, ну мінімізувати, скажімо так. Поки що мінімізувати от в цій ситуації це не вихід. Мінімізувати – це просто відтягти там, можливо, трішечки. Це вкласти якісь ресурси, але через рік почнеться те ж саме, ще гірше. Тут треба кардинально щось змінювати. Кардинально – це все ж таки повернути проточність головним артеріям і Дніпру, і таким річкам, як Оріль, Самара. У них там теж гідрорежим дуже сильно змінений. Ну, всім притокам в басейні Дніпра. Mm-hmm. Але все ж таки, в першу чергу, відтворити проточність Дніпра. На першому етапі навіть не обов'язково там, скажімо, там, знімати всі греблі або спускати воду з водосховищ. Можна навіть при наявному каскаді, ну, як такий ну, мінімальний перший крок, просто запустити режим проточності. Тобто всі греблі зараз влаштовані так, що вони можуть за бажання спускати воду і по Дніпру хай буде не така сильна, але постійно тече. Або, можливо, там перепуски. Тобто пустили сильну течію, потім призупинили, набрали води, знову пустили сильну течію для того, щоб промивалося все. Все не промиється, бо греблі все ж таки затримують сам шар цих мулу і всього іншого. Але у всякому разі з'явиться перемішування води. І от, до речі, це легко можна побачити там, де Дніпро і зараз тече. Біля, ну от якщо у нас є гребля, звідси вода тече, точніше, от зверху греблі вона стоїть, тут шар синьо-зелених водоростей такої товщини, а під греблею вода тече швидко. Одразу під греблі, там, де витікає з-під греблі. І там синьо-зелених ви не знайдете. Вони в проточному режимі не живуть. А чи знає про ці ініціативи влада, скажімо, і центральної, і місцевої? Наскільки це взагалі реально? І чи вплине це на державні і на місцеві бюджети? Влада про це знає. Безумовно, давно ці розмови ведуться. Влада про це знала з моменту, коли будувала греблі, знала, які будуть наслідки, до чого це призведе. Наприклад, в проєкті першого ще водосховища на Дніпрі проєктанти чітко прописали, що водосховище проіснує максимум до 100 років, а далі воно буде замулене і перетвориться на болото. Ми вже десь дотягуємо до цієї межі, ось ще років 10. Ну, можливо, це був такий розрахунок ну, з гарантією трошечки, може довше буде це. От декілька. Але такі прогнози були, і влада і зараз це знає. Але я не думаю, що найближчим часом щось зміниться в цьому плані глобально. Є багато факторів, Проблема не в бюджеті, проблема в тому, що зав'язані підприємства всі саме на існуючий режим. Тут треба докорінно ламати дійсно цю систему, її треба ламати на найвищому рівні. На найвищому рівні. Ну, знаєте, зараз ніхто про це не... Я не бачив жодної ініціативи з боку попередніх урядів, усіх, які існували в Незалежній Україні, щоб була така ініціатива хоча б лунала десь, не те, що вона там приймалася. Але в наш час все так швидко зміниться. Можливо, нам вдасться екологам згуртуватися і в найближчі часи щось зміниться. У нас немає іншого шляху. Нам треба переконувати владу в тому, що це єдиний на сьогодні правильний стратегічний шлях. Тобто повернути Дніпру проточність,
відродити річкову систему. Якщо ми її зламали, її можна поступово відмотати все. Але чим раніше ми почнемо, тим більше шансів, що щось вдасться врятувати. Американці, коли запускають подібні проекти відновлення річкових систем, то вони їх розраховують на не на один рік, а, скажімо, 30 років дається на відновлення річкової системи після спуску греблі. Це все розраховується, економічні розрахунки, як бути підприємством, як реорганізувати, як скажімо, буде з самою долиною після того, як опуститься вода. Все це можна зробити, треба просто задатися метою такою. Ну, тут в Дніпрі на сьогодні існує кілька офіційних пляжей, на яких можна купатися, де чергують рятівники, таке інше. Чи рекомендували б ви купатися в Дніпрі? Наскільки це безпечно для здоров'я чи небезпечно? З точки зору екології. Розумієте, рекомендувати... Як? Я не те, що рекомендував би. Я думаю, що можна купатися в Дніпрі. Єдине, що порада, це важко порадити дітям, але батьки повинні за це дивитися. Якось не треба ковтати в жодному разі і взагалі відкривати рота, і щоб вода мінімально потрапляла на слизові оболонки. Це обов'язково, це важливо. Це краще і на морі так робити. Зараз у нас море там не краще в цьому плані, ніж Дніпро. Але на пляжах можна, я думаю, купатися. Що пляж на Воронцовському березі, що пляж на Монастирському острові. В принципі, там допустимо купатися. Рекомендувати я не можу там рекомендувати. Однозначно, там є і бактерії якісь небажані для нас, і сині-зелені водорості, однозначно, зараз їх там повно. Але, якщо іншої можливості немає, там купатись можна, але обережно, звісно. Ну, досить часто виникають такі ситуації. В цьому році я не пам'ятаю таких аж гучних ситуацій, які були у минулому, коли масово гине риба у річці. У чому причина? Причини бувають різні. Можуть бути аварійні скиди токсичних речовин у воду. Наприклад, відомі прославилися цим не один раз підприємство «Дніпроазот». Знову ж таки, в Кам'янському це підприємство, хоча, на щастя, не часто, але бувають аварійні скиди у воду Дніпра продуктів, там їхніх переробки якихось, аварійні скиди. І після цього риба масово гине навіть от на берегах Дніпровського річкового заповідника, от районі Карнаухівки, просто там береги усіяні мертвою рибою. Це одна ситуація, зрозуміла, так? Там просто треба підприємству дотримуватись норм і, відповідно, вирішити цю проблему раз і назавжди з очисними спорудами і з гарантією, що туди вода не потрапить у Дніпро. Друга причина – це так зване загорання річки, як кажуть по-місцевому. Це коли влітку велику спеку, вночі настає критичний момент для водойми, коли раптово не вистачає кисню. Органіка, тобто водорості, риби, ракоподібні, все, що живе, є в річці, вони інтенсивно дихають. Вночі фотосинтез, скажімо, активна фаза припиняється у рослин, і, тобто потрапляє новий кисень в воду, і в цей момент кисню критично бракує, і всі істоти там починають масово гинути. Буквально за одну ніч може все вимерти. В цей момент не тільки риба гине, гинуть там і черепахи, і молюски, і раки, і водорості, там, і все це гине. Але таке трапляється, скажімо, людям важко на це впливати, от саме на цю ситуацію, і важко прогнозувати. Це може бути абсолютно несподівано. Сьогодні чиста річка, завтра виходимо, вона вся біла. Як зазвичай, вода в річці стає каламутна, як молоко після цього. Хоча провокують часто такі ситуації скиди з ферм. Наприклад, якщо з ферми, з якоїсь там свиноферми, чисто якоїсь там інше, потрапляє в річку хоча б якась там кількість стоків от гною, там де дуже велика концентрація органіки, то це миттєво провокує саме таку ситуацію. Ну, деякі екологи говорять, що зараз відбувається фактичне обмілення річки Дніпро. Чи відповідає це дійсності і чим це загрожує? Річка Дніпро міліє не так зараз, це помітно і інтенсивно порівняно з малими річками. От де проблема справді гостра, це не то, що міління, а фактично вмирання малих річок наших. Ну, наше місто, воно на межі, не на межі, а в місті впадіння річки Самари, тобто це теж наша річка. Оріль, таке ж нове русло Орелі, от поряд з Дніпром, фактично в межах міста вже зараз. Сура річка, це теж річка, яка пов'язана з нашим містом. Ці річки і багато інших річок в нашому регіоні, вони в прямому сенсі вмирають. Тобто вони міліють, вони пересихають, вони втрачають русло, вони втрачають своє біорізноманіття. І причин тут багато. Головна причина – це все ж таки, знову ж таки, зарегулювання.
Друга причина – це дуже надмірне розорювання берегів. Тут якраз питання до фермерських господарств і до сільськогосподарського цього комплексу. За один рік в річку може виносити чорнозему і інших ґрунтів більше, ніж вона взагалі, в принципі, там. Тобто достатньо, щоб замолити все русло. Вона якось там все одно промиває собі шлях, але це стає важче і важче. І це одна з причин. Ну і ціла низка інших причин. От, і з цим, наприклад, клімат. Об'єктивно клімат міняється, і хоча нібито опадів по загальній кількості не настільки зараз там менше чи більше стало в останні роки випадати, але змінився температурний режим. Ця вода, яка випадає з опадами, вона або випаровується інтенсивно, от, або взимку там інший режим також. І річки недоотримують хронічно цієї води, і вони реально мілішають. І, на жаль, зараз ці річки там намагаються так брутально там прокопати якусь канаву, думаючи, що це врятує річку. А це тільки погіршує ситуацію. Тобто річка, коли в річці пів метра глибини, вона зберігає проточний режим. Тому що не глибоко, і вода стікає. А коли в річці 2 метри прокопали там екскаватором, тоді вона туди накопичується, як в той же самий ставок, і застоюється ще гірше. Проточність зовсім втрачається. От, на жаль, з цим теж треба боротися, з ось таким непрофесійним підходом до наших малих річок. Мало того, що вони і так мирають, а ми ще й прискорюємо цей процес. А від малих річок, звісно, залежить і здоров'я великих Дніпра і так далі. Таке питання. У Дніпрі та області існує декілька сот як великих, так і малих сміттєзвалищ. Наскільки це шкодить екології? Ну, зрозуміло, що шкодить. І чи є цьому альтернатива з вашої точки зору? Ну, з моєї точки зору, альтернатива завжди є, і світ показує можливості нам. Але, на жаль, ми якось дуже інертно реагуємо на ці всі речі. І що стосується звалищ, тут альтернатива одна – це переробка сміття, роздільний збір і переробка. Тут і іншого. Третього не дано. Дехто до сих пір переконують нас в суспільстві, що сміттєспалювальні заводи – це шлях, що це нормально. Ні, тільки переробка, тільки утилізація. Зараз деякі екологи теж, знову ж таки, альтернативно намагаються довести, що альтернативна переробка, вона ще більше вдорожчує процес цей. Хай вдорожчує, але в усякому разі ми менше вилучаємо ресурсів первинних з середовища. І в цій ситуації тільки має бути роздільне сортування, роздільний збір і сортування подальшої утилізації сміття. Тільки так. І я думаю, що це все можливо. Ми знаємо, що тут проблеми більше в, скажімо, бізнесові. Ті бізнес, скажімо так, правила, які існують на сьогодні, так, їх влаштовує ця ситуація, і вони не пропускають ніякі альтернативи. Це все банально, на жаль. Чи є діалог між екологами, між активістами-екологами та представниками влади, і чи чують чиновники екологів у якихось глобальних питаннях, а не тільки, можливо, в якихось дрібних, конкретних? Діалог, безумовно, є, він складний. На жаль, одиничні ситуації, коли чують. Більше, коли, скажімо так, влада чує, але не завжди реагує на те, що говорить громадськість. От в чому проблема. Мене дуже, наприклад, непокоїть, що вже зараз, от уже після останніх виборів, з'явилися громадські організації, псевдо такі фейкові організації, які там під вивіскою громадських організацій екологічних переконують там, що, скажімо так, закони про оцінку впливу на довкілля, вони дуже суворі, і що громадськість заважає цим розвиватися бізнесу. Ну, трошечки, да, що таке оцінка впливу на довкілля. Зараз, перш ніж запустити будь-який проєкт, який впливає на довкілля, необхідно пройти процедуру оцінки впливу на довкілля. Подається оголошення на сайт Мінприроди, будь-хто може ознайомитися з цим оголошенням. Ну, скажімо, люди, які не байдужі, вони просто моніторять сайт Мінприроди, і коли з'являється щось новеньке по їхньому регіону, одразу можуть реагувати на це. Якщо накопичується аргумент зауваження з боку громадськості, такий проект можуть відхилити повністю або в усякому разі змусити підприємство врахувати всі зауваження. Так от ця громадськість, нова псевдо, вони кажуть, що от не треба нам ця вся оцінка, вона тільки ускладнює, вона ставить палки в колеса бізнесу. Тобто тут все не складно. Розуміло, що от такі громадські організації, їх створюють представники бізнесу для того, щоб лобіювати і далі своє, щоб їх ніхто не контролював і щоб все було як колись. От, тобто тут є певні позитивні зрушення, коли громадськість все ж таки не все від
відслідковуються, не завжди вдається, але є такі ситуації, коли впливають. Ну, це тільки по оцінці впливу. Є інші приклади, коли є переможні якісь такі ситуації, коли влада дослухається і є реакція. Але, на жаль, це тільки якийсь там мізерний відсоток. В більшості ситуацій все ж таки поки що питання і турботи громадські залишаються непочутими. Ну, там простий приклад, Короленко. Я взагалі думаю, що якщо от в місті громадськість проти там знесення дерев, то влада повинна там одразу, скажімо так, включити задню передачу. І все. Якщо громадськість хоче, щоб тут були дерева, та раді Бога, хай вони будуть. Це ж для міста все. Так само і в інших ситуаціях. Так. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з екологом Вадимом Манюком. На все добре. До побачення.